ММА і про Україну, якраз цього промоушену, Олександром Плетенком, харків'янином, та азербайджанцем, спортсменом з Баку Кенаном Джафарлі у вагій категорії до 61 кілограму. Ну і розпочинається у нас фінал до 93 кілограма. Назар Гогой, представник Київщини в синьому. Ну, ось видно, так, зразу вперед. Помітно, що у нас важковаговики. Увалди такі полетіли вперед. Так, так, тут вже молоти, молоти. Тут вже дійсно, якщо не дай Бог опинитися не в домінуючій позиції, то тут кожен удар може бути на вагу не золота, а на вагу лікарняного ліжка. Тобто тут дійсно потрібно бути дуже обережним і виваженим. Давай про... Ой-ой, смачно, смачно. Не будемо поки говорити, таки відчувається. Ну, от... ну помітно, так, що важка вага вже в нас. Та навіть такі звуки зовсім інші. Так, так. І от кожен удар, здається, навіть не суттєвий, але... ще йде тільки все в ударній техніці, працюють обоє. Нікого немає. Два ударники в нас зібрались. Ніхто наразі поки не збирається в партер нікого переводити. Боротися ніхто поки що так не має наміру. Ну, але це, можливо, до пори до часу. Захопив середину октагону білий. Бачимо, до речі, білий Одев ефектно намагався пробити, правда, неефективно, як ми вже зазначали, але такі дії глядачам подобаються. Трішки мухи поганяв. Так, так, мухи поганяв, але нічого більшого, тому що, ну і можливо, трішки налякав свого опонента. І... Ну, до речі, його опонент, я маю на увазі Гогой, працює в правосторонній стійці. Угу. У більшості, ну, можливо, він не міняє, але бачу, що в основному все-таки він... До речі, зараз такий непогано проходить по корпусу удар зліво. Наші режисери нам поки буде, якщо буде, до речі, пауза зараз між раундами, покажуть у всій красі ці повтори буде. Ти маєш, тому що... ти натякаєш на те, що може бути дострокова перемога? Тут все можливо. Так, тут можливо тут все, тому... Причому любої мить. Просто враховуючи попередні бої, дуже класні в нас були повтори, можна насолодитися і так от зараз... Такі чекаємо, я з задоволенням чекаю перерви, щоб подивитися. О, як класно намагався зараз пробити, але зараз безрезультативно. Цікавий, так? Біз, така є кульмінація в поєдинку. От, бачимо. Ну, думаю, все.